То як же уряд забезпечує оце фізичне зшивання України з Євросоюзом, яке так часто фігурує в урядовому світі? Які ключові результати цього процесу? Також, що ви маєте на увазі, коли говорите про євроінтеграцію 2.0? І головне, чи готові вже як в Україні, так і в ЄС переходити від фактичної імплементації наших зобов'язань на новий, більш амбітний рівень? Дякую, Марія. Дякую колегам з урядового офісу, Люку та Катерині. Насправді, от ми є тою ключовою командою, яка займається щодня питаннями європейської інтеграції і виконанням угоди про асоціацію. Ви знаєте, сьогодні надзвичайно цікавий формат заходу, тому що ми не обговорюємо звіт про виконання у певному році угоди. Ми підводимо підсумок і можемо розглянути динаміку цього процесу за останні 5-6 років. І дійсно, коли ми з такого ракурсу поглядаємо на цей процес, результати не можуть не вражати не лише нас, урядовців, українців, а і колег з-за кордону. Я точно можу підтвердити, що за останній рік динаміка негативних оцінок щодо виконання угоди про асоціацію значно зменшилось. Сьогодні взагалі немає риторики про те, що Україна сильно відстає щодо виконання угоди. Дійсно, навіть сьогодні у виступах колег з Європейської комісії ми чули, що і Україна, і Європейський Союз мають використати повністю потенціал угоди про асоціацію. От ви, Марія, до речі, дуже добре знаєте, що кілька років тому чомусь і Україна, і ЄС презентували звіт про виконання Україною угоди про асоціацію. Сьогодні насправді процес виглядає абсолютно по-іншому. Відповідаючи на ваші питання, також хочу трошки, щоб ми поглянули назад на те, що привело нас до сьогоднішніх результатів. Одразу після підписання політичної частини угоди про асоціацію вступили в силу її положення щодо convergence та спільної позиції у сфері зовнішньої безпекової політики. Насправді це достатньо непомітне положення угоди, але в Європейському Союзі ці зобов'язання сприймались серйозно. І з того дня, як вступила в силу ця угода, ця частина угоди, і по сьогоднішній день Україна і ЄС підтримують високий рівень і високу динаміку підтримки спільних заяв щодо політики, зовнішньої політики та політики безпеки. Зокрема, це і застосування механізмів, пов'язаних із підтримкою територіальної цілісності суверенітету України, підтримкою Європейського Союзу від України на різних міжнародних майданчиках, від торгових до платформи Організації Об'єднаних Націй. Тобто це той тригер, який з самого початку став можливим завдяки угоді про асоціацію. У багато в чому ще на початках Україна була першою. Україна була першою країною, з якою Європейський Союз підписав найбільшу угоду, яка не передбачає членство в Європейському Союзі. Таких зобов'язань і таких амбітних можливостей немає в жодній угоді, які на сьогодні має Європейський Союз. Це великі можливості, але й великий виклик для нас і для Європейського Союзу. Звичайно, ми не можемо не звертати увагу на той факт, що за останні 2 роки динаміка виконання угоди про асоціацію щодо наближення законодавства надзвичайно зросла. Це пов'язано і з формуванням нового парламенту, і формуванням монобільшістю 2 урядів, зокрема того уряду, в якому я маю честь зараз працювати. Це дійсно сприяє тому, щоб ми об'єднували зусилля з парламентом, з президентом, з колегами з урядом, з тим, щоб планувати, систематизувати та пріоритизувати завдання щодо виконання угоди про асоціацію. Але ми не маємо забувати, що вся ця робота є можливою, тому що за попередні роки була створена солідна, серйозна і потужна база для цього. Було ухвалено 2 плани дій щодо реалізації угоди про асоціацію, які передбачають більше 6 тисяч завдань для всіх, без виключення державних інституцій. Сьогодні, вже 3-й рік поспіль, ми оцінюємо наш прогрес на основі відкритої системи моніторингу, яка кілька років розроблялась. Дійсно, є потужна інституційна основа, є урядовий офіс, посади заступників міністрів з питань європейської інтеграції в міністерствах, навіть посада заступника керівника офісу
Офісу Президента з питань європейської євроатлантичної інтеграції, а також пріоритизація євроінтеграційних законів на найвищому рівні в українському парламенті і об'єднання всіх фракцій щодо голосування до таких такого законодавства. Це дуже важлива платформа, яка дозволяє нам сьогодні підтримати високу політичну динаміку цього процесу. Важливо також звернути увагу, що разом з Європейським Союзом, з представництвом Європейського Союзу в Україні, з проектами технічної допомоги, з експертами, з роботою з групою підтримки України, ми напрацювали більше 60 проєктів законів на виконання угоди про асоціацію. І дійсно, ця правова база стала основою для ухвалення рішень і парламентом цього скликання, і урядом на основі пропозицій, які готуються міністерствами. Тобто, як правильно сказав Люк, наші відносини не статичні, вони динамічні, і є залежність від прогресу за попередні роки. Чим успішніше і потужніше ми працюємо сьогодні, тим більше можливостей у нас з'являється завтра. І нарешті, я дійсно багато говорю про зшивання України з Європейським Союзом, говорю про оновлення угоди про асоціацію, а також велику частину своєї роботи я приділяю тому, щоб ми вийшли за межі формату виконання України домашньої роботи. І сьогодні насправді дуже добре, що ми можемо підвести такий підсумок, тому що такі результати вже можна оцінити зараз. Ми протягом 5 років послідовно впроваджували все законодавство, яке стосується технічного регулювання, і сьогодні ми говоримо про підписання угоди АК. І ця робота здійснюється Європейським Союзом. Це взаємний двосторонній діалог, двосторонні переговори. У 2020 році парламент, 19-20 році парламент ухвалив довгоочікувані зміни, які стосуються реформи митної політики, митниці. І сьогодні ми плануємо, що вже на саміт Україна-ЄС буде рішення про приєднання України до європейської системи транзиту. Це робота, яка вже здійснюється саме Європейським Союзом, як їх домашнє завдання. Також ми сьогодні можемо підтвердити, що сфера телекомунікаційних послуг визнана тою сферою, в якої Україна першою отримає режим внутрішнього ринку, тобто секторальну інтеграцію з Європейським Союзом, і тут робота велика проведена була Європейським Союзом. Сьогодні Європейська комісія здійснює оцінку того, який юридичний формат такого режиму може бути. Тобто ми говоримо сьогодні, що фізичне зшивання з точки зору спільних зобов'язань в рамках європейської інтеграції нашої країни має місце. Це дуже динамічний процес, і це, скажімо так, певне запевнення в незворотності тих змін, які матимуть місце і мають місце зараз. Але я думаю, що підсумовуючи останні роки, найважливіше відмітити те, що ще ніколи європейська та євроатлантична інтеграція не перебували так високо на порядку денному країни, на порядку денному всіх гілок влади, на порядку денному особисто президента. Це унікальна ситуація, коли на всіх рівнях контактів від лідерів країн до виконавців відбувається діалог, пов'язаний з європейською євроатлантичною інтеграцією, формуються жорсткі і серйозні очікування від форматів на рівні самітів Україна-ЄС. І знову ж таки, Україна єдина країна, в якої є формат саміт Україна-Європейський Союз серед країн Східного партнерства. Це теж виділяє нас як країну-лідера. І дійсно, говорячи про це, сьогодні важливо звернути увагу на те, що ми маємо оновлювати угоду про асоціацію, і ми маємо розвивати інструменти, які дозволятимуть нашим підприємцям, нашому малому середньому бізнесу знімати ці бар'єри, які створюються штучно через відсутність логістики, через відсутність належної прикордонної митної інфраструктури, через купу технічних бар'єрів у торгівлі, через високий рівень конкуренції. Насправді це і є використання угоди, потенціалу угоди про асоціацію через скасування цих інструментів, бар'єрів. І одним з пріоритетів, які я ставила для себе
Коли парламент приймав рішення, що я буду віце-прем'єрою, міністеркою з питань європейської інтеграції, це питання транскордонного співробітництва. Хоча угода і не містить жорстких зобов'язань в цьому напрямку, я вважаю, що це основоположна річ, яка має бути просунута сьогодні. І за цей рік вперше, з 2013 року, уряд ухвалив план заходів розбудови прикордонно-митної інфраструктури на кордоні з усіма європейськими країнами. Уряд вніс пропозиції, які були підтримані депутатами, щодо повністю фінансування в повному обсязі всіх робіт з реконструкції пунктів пропуску. І за цей рік були розморожені абсолютно всі перемовини з країнами-сусідами, з Румунією, і з Польщею, і навіть зі Словаччиною, щодо роботи в цьому напрямку. Я думаю, що це дуже важливий результат, який також дозволяє і цим країнам-сусідам тримати в фокусі нас. Тому, озираючись на 5 років, я вважаю, що ми підтримали високу динаміку європейської інтеграції, незалежно від того, який був уряд, президент і парламент, але сьогодні дійсно та робота, яку ми проробляємо, дозволяє нам тримати ці питання на найвищому порядку денному. Я от дуже добре пам'ятаю одні з перших ваших інтерв'ю, які ви давали після призначення на цю посаду, і ви там вжили такий хороший вислів, коли вас запитали, як ви будете налагоджувати роботу з європейською стороною, то ви зазначили, що буде працювати принцип «whatever works». І з огляду на презентацію досягнень, які ми сьогодні почули від представниці урядового офісу, з вашого виступу, ми бачимо, що цей принцип, який спрацював досить добре. Водночас, як і урядовий звіт, так і от у вашому виступу це звучало, що все-таки є деякі проблемні моменти, на яких хотілося б звернути увагу і знайти варіанти рішення цих проблемних моментів, щоб ця динаміка співпраці була ще активнішою, ще важливішою. Дуже хотілося б вас запитати саме про цей аспект. Дякую, Марія. Я думаю, що відповідь на це питання вже неодноразово давав президент України, коли говорив про перспективу членства або членства України в Європейському Союзі. Насправді це найкращий інструмент, який дозволив би сформувати політику ясності у наших відносинах, адже дійсно ми багато зробили для того, щоб використати потенціал економічного і політичного співробітництва з Європейським Союзом. Україна високо перебуває на порядку денного Європейського Союзу, але для нас важливо зараз бути за столом. Чому? Тому що вже абсолютно очевидно, що ключові політики Європейського Союзу не можуть формуватись без врахування позиції України. Це і політики, які стосуються європейської зеленої трансформації. Тут багато колег, які спеціалізуються на цій тематиці. І враховуючи чіткий вибір українського народу, українських громадян і позицію щодо європейського вибору, закріпленого в Конституції України, ми розуміємо, що це стосується абсолютно всієї діяльності. І якщо Європейський Союз формує політику зеленої трансформації, вона має, і вона називається нова політика для Європи, ми завжди нагадуємо Європейському Союзу, що Європа не закінчується на кордоні Європейського Союзу. І це важливо розуміти. Так само, коли ми говоримо про вакцинацію і доступ до вакцин, коли ми говоримо про документи про вакцинацію, абсолютно очевидно, що 2 мільйони громадян, які постійно перебувають на території Європейського Союзу, користуючись безвізом, не можуть бути обмежені в цих правах. І знову ж таки, формування цієї політики без врахування України неможливо. Так само це стосується і Північного потоку-2, інтеграції будь-яких ринків. Тому для нас важливо, щоб Україна була за столом. Це важливо і для Європейського Союзу. І я думаю, що next big thing може бути формування нової політики або стратегії щодо України, яка існувала до започаткування Східного партнерства. Дякую, Ольга. Дійсно, амбітні рішення, амбітні такі от заяви. І будемо сподіватися, що все буде йти за планом.